Шановні члени комісії та усі присутні, мене звати Волощук Ангеліна, я учениця 10 класу Луцького ліцею номер 14. Пропоную вашій увазі наукову роботу на тему особливості когнітивних здібностей дітей препубертатного та пубертатного періоду з урахуванням статевого аспекту. Актуальність теми дослідження. Дослідження когнітивних здібностей у дітей препубертатного та пубертатного віку є актуальним, адже когнітивні здібності – це функції мозку сприймати, усвідомлювати, обробляти та редагувати інформацію навколишнього середовища. Вони включають у себе розумові процеси, такі як мислення, увага, сприйняття, пам'ять, розуміння, концентрація та інтелект. Цей віковий період супроводжується значущими емоційними та соціальними змінами. Важливо вивчити вплив цих змін на когнітивні процеси та здібності, зокрема з урахуванням статевих аспектів. Підняття цього питання може стати основою для розширеного дослідження в галузі розвитку концентрації уваги, а результати можуть мати важливе значення для освітніх та психологічних практик, спрямованих на покращення навчання та розвиток дітей цього віку. Мета дослідження полягає у вивченні когнітивних здібностей у дітей препубертатного та пубертатного віку та з'ясуванні чинників, які впливають на них. Завдання дослідження полягає у тому, щоб дослідити чинники, які безпосередньо впливають на концентрацію уваги та інші когнітивних факторів, та здійснити порівняльний аналіз показників пам'яті та концентрації між хлопчиками та дівчатками пубертатного та препубертатного віку. Контингент обстежуваних складали учні віком від 14 до 15 років та учні віком від 8 до 9 років, які навчаються у Луцькому ліцеї номер 14. Кількість обстежуваних – 40 осіб. Методи дослідження. Методика шкала інтелекту-Біне та методика на тест на стрес, тривогу та депресію. Під час проведення дослідження ми спостерігаємо тенденцію, що опитувані дівчата пубертатного віку показали кращі результати, ніж хлопці у тесті за шкалою інтелекту-Біне. Відповідну закономірність спостерігаємо у опитуваних дітей препубертатного віку. Припускаємо, що емоційний інтелект впливає на когнітивні здібності, тому провели додаткову методику, а саме тест на стрес, тривогу та депресію. За результатами дітей різних вікових груп порівняли показник IQ школярів та IQ середнього показника населення. Спостерігаємо, що IQ опитуваних обох вікових груп не сильно відрізняється від стандартного показника IQ. Можемо зробити висновок, що опитувані входять до групи середньостатистичних людей без значущих відхилень у розумовій діяльності. Провівши тест на стрес, тривогу та депресію у школярів препубертатного та пубертатного віку, бачимо наступні результати. Показник стресу у обох вікових груп вищий у дівчат, ніж у хлопців. Показник тривожності у обох вікових груп вищий у дівчат, ніж у хлопців. Показник депресії у обох вікових груп вищий у дівчат, ніж у хлопців. Припускаємо, що емоційний інтелект у дівчат вищий, ніж у хлопців. Порівнявши IQ дітей різних вікових груп, побачили математично, що статистично значима різниця між дітьми пубертатного та препубертатного віку є. Отже, висновок. Дослідження когнітивних здібностей у дітей препубертатного та пубертатного віку з урахуванням статевого аспекту виявило, що цей період супроводжується не тільки фізичним розвитком, але й значущим впливом тривожності, стресу та депресії на когнітивні процеси. Діти препубертатного та пубертатного віку відрізняються, оскільки кожен віковий період має свої особливості. Однак існують загальні тенденції, пов'язані із стадіями розвитку та впливу середовища на них. Результати обох вікових груп різняться за цифровими показниками, але у проведених нами дослідженнях ми можемо також спостерігати закономірність у відмінностях показників між дівчатами та хлопцями препубертатного та пубертатного віку. Тобто, за отриманими нами результатами, ми можемо зробити висновок, що відмінності у віковій категорії в основному складають цифрові показники, а відмінності, враховуючи статевий аспект, в основному є різниця у емоційному інтелекті. Цей фактор безпосередньо впливає на когнітивні здібності, адже сприйняття інформації оточуючих навколишнього середовища є основою для всіх процесів, які є складовими когнітивних здібностей. На цьому все. Дякую вам за увагу.